Ти бачиш, але вона тебе ні. З якої сторони нас світиться світло? Того не бачиш. З цієї сторони так ніби дзеркало. Він же бачить тільки себе. Так в поліції, наприклад, роблять допити, щоб не бачити, хто сидить навпроти. Це називається дзеркало Гізеля. Спеціальна така плівочка, яка нанесена до скла. Спеціальна плівочка. І дивіться, підходимо до пісочку, покажу.